продовжує обстежувати міські перукарні, салони краси та косметологічні кабінети в місті Умань комісія щодо нагляду за наданням послуг у сфері побутового обслуговування населення, до складу якої входять фахівці Держсаннагляду, Держпродспоживслужби, податківці, економісти, юристи, аудитори, інспектори з праці та благоустрою. Ми продовжуємо обстеження салонів краси і перукарень міста Умані. Зараз ми підійшли салон краси по вулиці Незалежності, називається Алла. Подивимося, чим вони тут займаються, як вони обслуговують людей. Прошу членів комісії зайти і зробити обстеження. Покажіть, будь ласка, трудову угоду. Що тут? Це не воно, ні? Можете через пару днів прийти, все буде нормально. Документи за 2017, це повідомлення, що ви мені показували. Що я на роботі. Що ви, да. Загалом члени комісії оглянули усі приміщення у запланованих перевіркою закладах по вулиці Незалежності та поспілкувалися з працівниками. Перевірили наявність документації, медичний огляд персоналу, належну експлуатацію інструментів та засобів протипожежної безпеки. Подивились ми три перукарні, вулиця Незалежності 9, Алла. Зараз ми знаходимося на Незалежності 10, перукарня Олеся і лінія стиля Незалежності 14. Таких основних недоліків ми не виявили, але були незначні порушення, на які вказали орендарям, фізичним особам-підприємцям. Ми повернемося сюди, напишемо акти свої, повернемося сюди, подивимося, чи недоліки усунуті, і підпишемо акти вже з власниками даних салонів. Серед результатів діяльності комісії – це детінізація підприємницької діяльності, наповнення міського бюджету і, головне, покращення якості надання послуг уманчанам. Члени комісії будуть вдячні всім городянам, які надаватимуть свої відгуки і пропозиції щодо перевірок до відділу економічного розвитку Уманської міської ради, аби разом зробити наше місто кращим.